Доброго вечора, в ефірі «Тема дня». Відсьогодні за безквитковий проїзд у громадському транспорті Тернополя штрафуватимуть. Більше про це буде йти мова далі. І поряд зі мною начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради Ігор Мединський. Вітаю вас. Теж добрий вечір. Тож, розкажіть, будь ласка, що чекає пасажирів з 1 березня, оскільки відомо, що до цього часу це був так званий пробний період використання електронного квитка, а далі контролери посилено стежитимуть за роботою електронної системи. Так, зрозуміло, що згідно рішення виконавчого комітету, впровадження електронного квитка, точніше, електронний квиток запроваджено з липня місяця 2017 року. Зрозуміло, що спочатку десь ми старалися застерегти наших пасажирів про те, щоб вони для себе позаповняли анкети заяви і виготовили електронні квитки. Зрозуміло, що ми періодично перекладали час про те, що буде діяти контроль на лінії і буде пасажир за безквитковий проїзд штрафований, але все це переносилося для того, щоб дати змогу нашим пасажирам і отримати ті електронні квитки різного роду, і пільгові, і учнівські, і студентські, і також звичайний. І зрозуміло, що також переносили ми ситуацію щодо штрафування за безквитковий проїзд контролерами нашого пасажира для того, щоб ще раз нагадаю, десятки років не привикли люди брати тих квитків, і десятки років не привикли водії їх видавати. І десь був довгий період часу, коли контролери просто проводили профілактичну роботу в громадському пасажирському транспорті без застосування за безквитковий проїзд штрафних санкцій. Станом сьогоднішнього дня дано право контролерам, тобто дозвіл, про те, щоб коли буде виявлено пасажира без квитка, зрозуміло, що його штрафувати. Тим більше, що дуже багато застережень було і з моєї сторони через СМС-інформації, і в цілому міської ради про те, що все ж таки пасажири, коли зайдуть і оплачують за проїзд в громадському пасажирському транспорті, повинні вимагати від водія проїзний документ. І я хочу сказати, що досить ця акція, чи точніше це прохання моє і міської ради, досить успішно втілюють в життя наші пасажири, я їм за це безмежно вдячний, і ми бачимо по документах і звітах, які поступають мені особисто щодня від системного зв'язку, про те, що ми сьогодні вже маємо більше 60% пасажиропотоку, який є з квитками, які здійснює, так сказати, наш водій по валідатору. Це є позитивно. 40%, я думаю, що ми ще якимось чином дожмемо і водія, і пасажира про те, що 100% має бути ситуація в цій сфері діяльності контрольованою. І тоді вже буде абсолютно видна ситуація, як планувати, як діяти, що є позитивного, що негативного, і як збалансовувати ситуацію, щоб з кожним, я б сказав, десь, можливо, тендерним періодом, який сьогодні ми скоротили з 5 до 3 років, було комфортніше, якісніше і безпечніше користуватися нашим тернопільським громадським пасажирським транспортом. І як кінцева мета, об'єктивна сплата по втратах за пільгове перевезення і об'єктивне встановлення тарифу за проїзд. Скажіть, будь ласка, контролери працюватимуть у тролейбусах чи також і в маршрутках? Контролери працювати будуть у всьому громадському пасажирському транспорті, починаючи з автобусів, закінчуючи тролейбусами. Тобто вправі абсолютно по всьому громадському пасажирському транспорту здійснювати контроль і вправі по всьому громадському пасажирському транспорті застосовувати штрафні санкції, якщо це законодавство дозволяє, але якщо є безквитковий пасажир. Тому я ще раз говорю, звертаюся до пасажирів наших, дякую, ви чуєте, що вас просять. Дякую, що ви активні, дякую, що ви також є державні люди. Якими можуть бути штрафи
Тобто які суми? Штрафи в нас 20-кратному розмірі. Якщо взяти по тролейбусному, тобто по тролейбусних перевезеннях, то це 3 гривні на 20-кратному розмірі, це 60 гривень плюс вартість квитка. І в автобусах аналогічно. 4 гривні вартість проїзду помножити на 20-кратний розмір, це 80 гривень плюс вартість квитка. Ну, я думаю, краще не ризикувати, а краще все ж таки брати цей електронний квиточок, який все ж таки вже десь валідують наші водії, і, що характерно, десь якась певна частина лишається біля них поруч. Пасажир проходить і не бере цього квиточка. Варто брати. Відомо, що в автобусах безпосередньо водії проводять розрахунок, у тролейбусах можуть це робити і пасажири. Скільки зупинок от можна проїхати, щоб не оштрафували пасажира? Звичайно, що до одної зупинки. Тобто пасажир, коли проходить в громадський пасажирський транспорт, він зобов'язаний зразу оплатити. Найгірший варіант – це до наступної зупинки. І якщо контроль, який може спокійно їхати, так як пасажир в громадському пасажирському транспорті, спостерігати за входом в громадський пасажирський транспорт пасажирів, і якщо він побачить, що зайшов на попередній зупинці і проїхав зупинку, і після зупинки цієї, яку він проїхав, він не оплатив, він має право бути штрафований. У тернопільському транспорті діє безконтактна система оплати за проїзд. Це перше місто в Україні, де такою послугою можна скористатися у комунальному і в приватному громадському транспорті. Дивимося відеоматеріал. Відтепер у громадському транспорті Тернополя можна розраховуватися за проїзд NFC-пристроями, тобто безконтактною банківською карткою і навіть з допомогою мобільного телефону, встановивши спеціальний додаток. Тернополянка Наталія Хамоляк розповідає, що вже давно мріє про можливість розраховуватися карткою у громадському транспорті. Не тільки карта тернополянина має давати нам можливість безготівкового розрахунку, а люди мають можливість розраховуватись і банківськими картками, і також додатку у телефоні. Тому, в принципі, добре, що це є. Єдине, я не задоволена ще тим, що ставлять різницю тернополяни і нетернополяни. Бо я вважаю, люди, які їдуть в наше місто, не мають переплачувати за проїзд. Електронні платежі – це зручно, безпечно і швидко, кажуть розробники системи. Це також допоможе зменшити кількість шахрайств у громадському транспорті. При оплаті проїзду банківською карткою тариф прирівнюватиметься до готівкового, тобто 4 гривні у тролейбусах та 5 гривень у маршрутних таксі. Транспорт, на нашу думку, це дуже популярне місце, дуже зручне місце для того, щоб показувати, популяризувати безконтактні розрахунки взагалі серед людей. Бо картки, ну, я думаю, що у всіх вас є картки в кишенях і не одна, так? Тобто це дуже вже така популярна тема, відходити від готівки на користь карток. Наразі усі валідатори та термінали вже запрограмували на розпізнавання безконтактних карток різних банків та різних платіжних систем. На створення програмного забезпечення із міського бюджету грошей не витратили. Компанія-розробник зробила її безкоштовно, як інвестицію у популяризацію безготівкових грошей. Ми вбачаємо в цьому можливість формування звички і довіри до безготівкових платежів з боку населення. Ми вважаємо, що це дуже корисно і для міської влади та перевізників, тому що допомагає, як казав пан мер, більш прозоро відстежувати, більш детально відстежувати пасажиропотоки. Міський голова Тернополя Сергій Надал зазначив, що впровадження безконтактної системи оплати проїзду – важливий етап у розвитку транспортної системи міста. Також додав, що це ще один крок до європейської системи перевезень пасажирів. Було чимало на початку реалізації цього проекту і помилок, і труднощів. Було відвертий супротив, особливо з сторони перевізників і водіїв, які ніяк не хочуть позбуватися готівки. Але це є процеси незворотні, таку форму оплати використовує весь цивілізований світ, Європа, і ми, власне, до цього прагнемо. Наступним етапом транспортної реформи у Тернополі, за словами міського голови, буде закупівля автобусів та створення єдиної комунальної транспортної мережі. Тернополянин Андрій Кір оплачує проїзд у міському громадському транспорті за допомогою додатка на мобільному телефоні. При такому розрахунку вартість проїзду така ж, як і при оплаті готівкою, тобто 4 гривні у тролейбусах і 5 у маршрутних таксі.
Хлопець каже, обрав цей спосіб, бо він зручний і сучасний. Однак, зазначає, система ще не зовсім налагоджена. Платіж часом не проходить. Телефон переважно під рукою, не потрібно гаманця доставати. Відповідно, просто його приклавши до валідатора, вам зразу проходить розрахунок, друкується чек, і тоді також не виникає конфліктних ситуацій з водіями, коли просять пасажирів, щоб вони їм чек видали, бо, як ми знаємо, вони деколи ігнорують це. Вже розраховувався в маршрутному таксі номер 13 таким чином. Все пройшло з першого разу, вдало. Без ніяких проблем. Потім наступного дня пробував розрахуватися в маршрутці номер 27, але тоді чомусь оплата не пройшла, довелося платити готівкою. Аби побачити, як працює система, ми разом із Андрієм зайшли у тролейбус. Хлопець кілька разів намагався оплатити проїзд за допомогою додатка, але платіж не пройшов. Кондукторка тролейбуса номер 2 пані Галина розповідає, що відколи діє безконтактна система, у її зміну Андрій другий, хто так платить. До цього один хлопець хотів розрахуватися за допомогою банківської картки, однак не вдалося. І там та карточка теж не пустила. Ну, хлопчина сказав, що, мабуть, в нього немає на рахунку, каже, може, я помилився. І от тепер бачите, остальні карточки тернополянина, проїзні всі проходять. В іншому тролейбусі додаток Андрію теж не допоміг. Платіж не прийшов, на екрані смартфону висвітлює помилку. В чому причина, кондуктор не знає. Безпосередньо 2 місяці ми вже користуємося електронним квитком. Розкажіть, будь ласка, які наразі можна попередні висновки зробити? Чи весь громадський транспорт наразі має валідатори необхідні? Абсолютно весь громадський пасажирський транспорт, я говорю автобуси, тролейбуси і наоборот, весь абсолютно облаштований електронною системою оплати за проїзд. І хочу сказати, що це дуже позитивний крок, який дуже довго років ми старалися втілити. Чому трішки довго? Тому що спочатку ми не мали законодавчої бази, яка б нам дозволяла це робити. Але ми це все рівно робили, робили під проїзний електронний квиток, тому що ми вірили, що рано чи пізно все ж таки Верховна Рада внесе зміни і доповнення до певних законодавчих актів, і все ж таки це буде повнокровно працювати і на повній законній основі працювати той електронний квиток. І дякуючи Верховній Раді, дякуючи нашим зусиллям нашої міської ради, нашому міському голові, про те, що клопотали постійно перед Верховною Радою, перед депутатами Верховної Ради, і перед президентом, прем'єром. І навіть ви пам'ятаєте, коли прем'єр-міністр приїжджав до нас в місто Тернопіль і заходив в автобуси, тролейбуси, і дивився, що вже воно готове працює, тільки потрібна законодавча база. І коли законодавча база вступила в силу, ми всі підзаконодавчі акти, а їх було чимало, це понад 40 їх, це рішень виконавчого комітету, сесійних рішень, ми це все впровадили в рамках діючого законодавства, впровадили на користь в своїй громаді, для своєї громади. Тому я говорю, є в цьому дуже великий позитив. І зараз дуже багато моїх колег з інших обласних центрів, які очолюють управління транспорту, приїжджають до мене, цікавляться, пробують і позитивно вражені, що нам вдалося такий нелегкий, а тяжелезний шлях пройти. Тому що це спочатку було треба міняти психологію перевізника, це треба було міняти психологію водія, психологію чи психологічний підхід до цього питання, і також і в пасажирів, і навіть в політиків, я би так сказав, такого нашого місцевого рівня. Але все це ми пройшли. Ми цю всі хащі протурували, і ми вийшли на нормальну фінішну пряму, де нам вже потрібно цю систему вдосконалювати, тобто як вдосконалювати, покращувати нашому пасажирові, як поповнювати цей електронний квиток, як розраховуватися, чи то банківською вже впроваджена картка контактною, чи це мобільним наступний етап телефоном. Тобто, ну, максимально зручностей, щоб, ну, з любого предмету чи електронного засобу, який є носієм коштів, можна було розрахуватися в громадському пасажирському транспорті в нашому місті.
Ми перші, ми пройшли дуже важкий шлях. Мені і мої колеги фактично сказали, ну ми усвідомлюємо, як начальники управлінь, що довелося вашій міській раді і вам в тому числі пройти. Ми це, Богу дякувати, і завдяки нашим мешканцям, завдяки нашим депутатам, завдяки нашому виконавчому комітету, голові і всім нашим пасажирам, ми успішно це пройшли. Нині у Тернополі пасажири можуть користуватися електронним квитком звичайним, і також тернополяни мають так звану карту тернополянина. Часто запитують, яка різниця між от електронним гаманцем, який можна купити цей електронний квиточок за 20 гривень і поповнити, і електронним квитком соціальна карта тернополянина, який аналогічно функціонує поряд з цим. Перше. Завтра буде збиратися комісія, яка буде наповнювати пільгами оці всі електронні квитки соціальна карта тернополянина. Це починаючи від продуктових магазинів, аптек, лікарень і всіх решту моментів, які оточують наше життя, якими ми користуємося. Ми все це будемо наповнювати туди, щоб дійсно наш тернополянин, який має цей електронний квиток соціальна карта тернополянина, розумів, що це не просто так собі, а що це дійсно дає певні, ну, якби, знижки, преференції тернополянину. Поки що звичайний електронний квиток є пільговим. Чи плануються зміни найближчим часом? Поки що так питання гостро не стоїть, але є такі пропозиції, і ну, я думаю, що будуть опрацьовані, і якщо в цьому буде певний позитив для всіх. І збалансований цей позитив для всіх. Пасажир, перевізник, місто. От, то, звичайно, будуть якісь кроки в цьому напрямку запроваджуватися. Ну, поки що в стадії опрацювання. А яких змін чекати пільговикам? Оскільки раніше йшла мова про те, що з 1 березня пільговики зможуть їздити лише з картою тернополянина. Це відтерміновано. Що наразі чекати? Так, було зазначено в рішенні виконавчого комітету про те, що з 1 березня в електротранспорті буде припинено користування кондукторами службовим пільговим електронним квитком. Але коли виконавчий комітет і особливо куратор сфери громадських організації громадських пасажирських перевезень побачив, що багато людей ще подало, тобто пільговиків подало на виготовлення пільгового електронної картки пільгової, побачив, що вони не встигли, вони виготовлені, але вони не встигли отримати. І зрозуміло, виконком була пропозиція, щоб виконком все ж таки відтермінував до окремого рішення виконавчого комітету, щоб все ж таки ці люди, які є соціально незахищені, мали можливість отримати, а їх більше було 4 тисяч, от, щоб мали можливість отримати, і відповідно, щоб не були, ну, пробачте, можливо, я некоректно висловився, не були ущемлені отим тарифом чи сплатою за проїзд, щоб все ж таки вони мали змогу скористатися оцим своєю тою пільгою. Тому було підготовлено проєкт рішення, було внесено на засідання виконавчого комітету, і виконавчий комітет відтермінував. Тобто в електротранспорті ще сьогодні діє посвідчення пільговика. І діє також службовий цей електронний пільговий квиточок. Нагадайте, будь ласка, які загалом правила пільгового проїзду у громадському транспорті Тернополя? Ну, в нас в місті Тернополі право на пільгу мають більше 55 тисяч наших мешканців, які є офіційно зареєстровані в місті Тернополі. Зрозуміло, що станом на сьогоднішній день подали заяв на отримання електронного квитка пільгового більше 40 тисяч. Тобто ми вже наближуємося майже до цифри 100%. Ще чуть-чуть. Я хочу сказати, що також все це відбувається, компенсація по втратах за пільгові перевезення вже поспіль декількох років з місцевого бюджету. Зрозуміло, що місцевий бюджет має право регламентувати кількість поїздів,
поїздок і таке інше. Але поки що, як ми бачимо, що знову ж таки на доручення міського голови Сергія Чанадала і на опрацювання цього доручення вдалося нам вирішити проблему для наших пільговиків міста Тернополя, які користуються в режимі маршрутного таксі в необмеженій кількості. Раніше це було обмеження, 3 пільговики, і мав право учасник бойових дій без обмежень, і мав право їхати без обмежень ліквідатор аварії на ЧАЕС першої, другої категорії. Сьогодні з 10-ї години наші всі пільговики мають право в режимі маршрутного таксі без жодного обмеження користуватися. Зрозуміло, що мають у нас і пільгу також учні і студенти, які навчаються в наших вишах, в наших загальноосвітніх школах і професійно-технічних училищах. Мають також компенсацію отримують з місцевого бюджету перевізники по втратах за ці пільги і користуються наші учні студенти вартістю проїзду у всьому громадському пасажирському транспорті мають право проїзду по 2 гривні при наявності електронного цього учнівського чи студентського квиточка. Тому я кажу, студенти, учні, які ще собі не виготовили таких, подайте заявки, батьки, допоможіть, особливо учням загальноосвітніх шкіл, особливо малишам, щоб мали вони електронні квиточки, поповнити там невеличку суму їм, і по 2 гривеньки вони будуть їздити чи то в тролейбусі, чи то в автобусі. Ну і аналогічно студенти, але студенти вже мають право саме і навіть шляхом через інтернет заповнити анкету заявою і через короткий час отримати цей електронний квиток студента. А яка ситуація зараз з готівковою оплатою? І як відбувається облік цих коштів? Готівкова оплата аналогічно в водія є і в кондуктора є також службова карточка, яка де оплачує готівкою пасажир за проїзд і відповідно службовою карточкою проводиться по валідатору і видається квиточок за вартістю проїзду 5 гривень в автобусах, 4 гривні в тролейбусах. Що стосується, ви говорите, чи запитуєте, напевно, 100% оцієї валідації. По готівці нема 100% валідації, я говорю відверто. І я думаю, що ця проблема, ну, якщо ми за місяць часу, за лютий місяць, фактично десь вийшли на 60% обілечування електронного пасажира, то я думаю, тих 40% ще за березень місяць ми все ж таки допрацюємо спільно з контролюючою службою, і все буде в нас гаразд. Станом на сьогоднішній день, ну, якщо по готівці, то валідується десь в межах теж десь 50-60%. На це недостатньо. Уточніть, будь ласка, про видачу квитків при оплаті готівкою. Тому що раніше міський голова заявляв про те, що водії нібито видають квитки, придбані ними раніше. Ну, я хочу сказати, по старих квитках це вже історія. Це історія, яку вже варто тільки згадувати як історію. Так, це колись було, але сьогодні всі достеменно переконані, і в цьому переконала на окремій зустрічі наша податкова служба про те, що електронний квиток є в повному обсязі, по податковій звітності легітимний, і це історія. Сьогодні все зрозуміло, що квиток має бути тільки єдиний, і квиток має бути виданий тільки з валідатора. Запровадження електронної системи розрахунку в громадському транспорті передбачає зміни не лише для пасажирів, а й для водіїв і перевізників. Про права та обов'язки говорили на засіданні колегії Головного управління Державної фіскальної служби в області. Після впровадження електронного квитка з'явилось ряд нововведень для перевізників. Так, відтепер повинна вестись книга обліку, а квиток, який видають пасажирам, має містити вихідну інформацію, каже заступник начальника управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області. При перевезенні пасажирів перевізник зобов'язаний видавати цей квиток, який надрукований на пристрої з відповідними реквізитами, номінальною вартістю, серією, номером. Безпосередньо для вас це робочий день починається з запису початкового квитка, який видається на початок зміни.
при завершенні зміни записувати кінцевий номер квитка і відповідно готівка, яка прийшла протягом робочого дня. Водії маршрутних автобусів виконують нелегку роботу, тому їм обов'язково слід підняти зарплату, вважає заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич. Водій, який перевозить пасажирів, несе відповідальність, кримінальну відповідальність за їхнє життя. Раптом що? Він має отримувати заробітну плату, навіть не мінімальну і не подвійну, а напевно більшу. Коментувати нові правила перевезення пасажирів перевізники відмовлялися, хоч і самі ініціювали зустріч. Бухгалтер товариства «Мегасервіс» Галина Агнатишина говорить, що перевізники потребували роз'яснень. Ми позитивно ставимося до даних нововведень і задоволені зустрічю, бо це нас питання було дуже актуальне і болюче. І тому ми ініціювали цю зустріч. Ми тепер вже знаємо чітко від органів Державної фіскальної служби, як ми маємо це робити. Наскільки нині вдалося налагодити комунікацію з перевізниками? Тому що у них було дуже багато різних претензій щодо діяльності системи електронний квиток. Ну, ж кажу, психологічний бар'єр пройшли і перевізники трошки раніше, водії чуть пізніше. Да, так були десь якісь водіїв, якийсь стрес, який вилився в один день негативу для пасажирів. Але в тому є, знаєте, і позитивно, і негативно. Негативно то, що десь створили в один день дискомфорт для пасажирів, але в той час не було великого такого пасажиропотоку, бо це були канікули для учнів-студентів. А позитив про те, що це почула вся Україна, що електронний квиток є, що він є правильний, що він дає повну об'єктивність, що варто йти тим самим шляхом, що і місто Тернопіль, що стосується оплати за проїзд електронним шляхом. Тому є і негатив, є і позитив. Я думаю, позитиву більше. Також міський голова заявляв про те, що у Тернополі запрацює комунальний транспорт. Що про це можете сказати? Мрія. Мріє. В нас з комунального транспорту є сьогодні 55 тролейбусів. Є ще побажання чи бажання, щоб в нас були і комунальні автобуси. І зараз вже є і програма затверджена сесією міської ради, і кошти певні закладені в цю програму. І зараз напрацювання йде щодо придбання цих наших автобусів комунальних. Тобто робота ведеться. Я думаю, що вона буде позитивно завершена. Поки що це мрія, чи вже є конкретний план досягнення? Ні, це вже конкретні плани. Ще раз повторюся, що є затверджена програма, є під програму, в програмі закладені кошти. Сьогодні вже є дозвіл укладати угоду з лізинговими компаніями і банками про те, щоб купляти ці автобуси. А терміни реалізації? Термін реалізації програми до 2020 року. А що це дасть пасажирам у Тернополі? Ну, пасажирам дасть більшу гарантію того, що коли будуть якісь непорозуміння, то комунальний транспорт, він, як завжди, більш здисциплінований і менш якби такий, що собі може дозволити якусь акцію непокори. Тому ми мусимо мати контрольний пакет громадського пасажирського транспорту на випадок якихось непорозумінь, щоб ми могли забезпечити в повному обсязі пасажирські перевезення. Але я говорю, не треба цих всіх речей десь, якщо вони є об'єктивними, боятися. Ми живемо в нетоталітарній державі, ми живемо в демократичній державі. І кожний якийсь поштовх, кожна якась, якісь моменти, вони заставляють, будемо говорити, всіх задуматися. А що ж хотіли тим сказати? І в тому шукається негативне і позитивне. І якщо позитивне там є, старається, наоборот, його десь доопрацювати, і щоб воно комфортно було всім. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із начальником управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради Ігорем Мединським. До зустрічі в ефірі. До побачення.